Свій протест польські перевізники припиняти не збираються. Тим часом втрати для нашої держави через таку транспортну блокаду сягнули вже майже 400 мільйонів євро. Це дані Федерації роботодавців України. Втім, чітко вирахувати всі збитки просто неможливо. Чому ж ані українська, ані польська влада, ані ЄС не можуть покласти край вакханалії на кордоні? І які загрози це несе єдності євроспільноті? Розбиралася Ольга Жидецька. Мільйонні втрати щодня. Український бізнес рахує збитки через блокаду з боку польських перевізників. У чергах на перетин кордону стоять майже 3 тисячі фур. День простою кожної – втрачені гроші й можливості. Ну, примерно, це прямі затрати від 100 до 200 євро в день. На кожному транспортному средстві розходи на сьогоднішній день на перевозку увеличились практично в 3-3,5 рази в зв'язку з цим. До блокади кордону 100% перевезень логістична компанія Андрія Богомолова здійснювала через Польщу. Тепер машини або стоять, або шукають альтернативні маршрути через інші держави. Це знову-таки здорожчання. Та й не всі товари підходять для довгих подорожей та тривалого чекання. Теж стосується, наприклад, продуктів питання, з ними проблема. У нас, по-моєму, машина з м'ясом простояла 12 днів на границі. Ну, ви ж розумієте, це продукт. Скоропортящийся, неважно, навіть якщо він заморожений, то це теж є проблема. За словами фахівців, блокада – це насамперед удар по малому та середньому бізнесу. Адже затримка постачань імпортної сировини чи складових зупиняє виробництво. Б'є ситуація й по кишенях звичайних українців. Тут проблема може виникати в формуванні дефіциту. Дефіцит провокує зростання ціни і доволі суттєво. І значно більше, ніж питання логістичних витрат, які можуть виникнути в зв'язку з тим, що там якусь продукцію потрібно буде постачати через Румунію. Українські водії вже помітили здорожчання на чверть імпортного автогазу. Якщо блокада триватиме, поповзуть вгору і ціни на інші товари. В українському уряді повідомляють, перемови з польською стороною тривають щодня. Але поки що, як то кажуть, фури й нині там. Напередодні зі страйкарями зустрівся міністр інфраструктури Польщі. Протестувальники, які планували блокування чергових двох прикордонних пунктів пропуску після нашої розмови, відмовилися від цих намірів. Я задекларував, що у співпраці з міністром фінансів та міністром внутрішніх справ будуть проводитися перевірки на відрізках доріг, що ведуть до кордону. Це буде комплексний контроль не тільки документації, а й технічного стану транспорту та дотримання усіх норм транспортування. В обмін на запровадження перевірок протестувальники обіцяють пом'якшити блокаду. Щодо іншого, польський уряд закликає Україну пристати на їхні вимоги, а саме скасувати обов'язкову реєстрацію вантажівок в електронній черзі, принаймні на двох пунктах пропуску. А ще просить Єврокомісію розглянути відновлення дозволів на міжнародні перевезення, які у березні 2022-го ЄС скасував для українських транспортних фірм. Українські ж економісти називають такі претензії, щонайменше, не дуже порядними. Втрачають надприбутки, причому, по суті, надприбутки. Що, вибачте, українські перевізники, можливо, беруть менше за перевезення вантажів, але не забувайте тоді, що коли ви вступали в Євросоюз, то перевізники Німеччини, Франції, Італії теж дуже суті постраждали, але ніхто не займався блокуванням польських перевізників тільки тому, що вони були дешевшими. Врегулювання ситуації на кордоні ускладнює те, що на сьогодні Польща, по суті, опинилася у міжвладді. Призначений цього тижня уряд працюватиме лише до середини грудня, а опозиційний не має повноважень. Його майбутній очільник Дональд Туск прямо звинуватив чинну владу у бездіяльності. Оскільки вони вдають, що призначили справжній уряд, то вони могли б вдати і те, що займаються реальними проблемами. Таку бездіяльність не можна вибачити, тому що таким чином ми ставимо під загрозу польсько-українські відносини та не дбаємо про польські інтереси. Блокада українських перевізників на польському кордоні не тільки напружила і без того охололі українсько-польські відносини та завдала економічної шкоди Україні. Страждає малий бізнес у Польщі та інших європейських країнах, які закуповували у нас сировину та готові товари. Тому що нормальна торгівля через кордон – це, як правило, процес, який впливає на обидві країни. І наслідки негативні також виникають для обох країн.
Це яскравий приклад того, коли егоїстичні, економічні, бізнесові, трохи політичні інтереси, вони ставляться вище, ніж інтереси національної безпеки. А що ситуація вкотре випробовує на міцність, єдність і цінності ЄС? Є спільне рішення, в тому числі і уряду Польщі, і уряду Словаччини. Да, попередній уряд Словаччини, не нинішнього, але, вибачте, це сталість державної політики зовнішньої, вона надзвичайно важлива. Вона не може мінятися кардинально в залежності від заміни уряду. Це не європейський підхід. Ситуацію на польсько-українському кордоні обговорять на Раді ЄС з питань транспорту, що відбудеться 4 грудня у Брюсселі. Тим часом у Єврокомісії запевняють, поки й мови бути не може про повернення системи дозволів для українських перевізників. Водночас Києву пропонують створити додаткові смуги руху для порожніх вантажівок, які повертаються з України. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.